Обвуглений майдан та світлини Небесної Сотні. У пам'ять про цих героїв вихованці Центру реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» майструють янголяток. Глиняні фігурки символізують душі вбитих під час Революції Гідності, розповідає вихованець центру Юрій. Каже, вони почали змінювати історію нашої держави. Вони боролися за Україну, на Майдані загинули. Майструючи білокрилі фігурки, діти слухають історію тих подій. Це звичайні люди, які встали із робочого місця, хтось за парти, вийшли і протистояли проти свавілля. І навіть кулі снайперів їх не зупинили. І по сей день ми боремося за нашу незалежність, за нашу гідність. І поки глиняне ліплення запікається, молодь співає пісні. Коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Готові янголи оселяються біля пам'ятника героїв Небесної Сотні в середмісті Черкас. Ми хочемо привернути увагу, щоб все-таки люди пам'ятали саме це перші, хто віддав своє життя. Свій виріб вивішує вихованець реабілітаційного центру Василь. Каже, до акції долучився, аби згадати тих, хто віддав життя під час Євромайдану. Щоб вшанувати пам'ять День Героїв Небесної Сотні. Цьогоріч героїв шанують 10-те. Прикладом демократії та свободи називає їх заступниця міського голови Марина Гаркава. Небесна Сотня дала старт тій боротьбі нашої сучасної України. Це те, що пам'ятають мої діти, це те, що пам'ятають сьогоднішнє покоління, тому вони є героями сучасності. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.